Неузгодженості між земельним кадастром і реєстром правовласності призведуть до затягування процесу реєстрації. У цьому переконані юристи. Процедура обміну інформацією між двома реєстрами ще нормативно не задекларована. І це при тому, що діяти вони почнуть із 1 січня наступного року. До того ж, кваліфікованих працівників, які опрацьовуватимуть величезний обсяг інформації, жоден з профільних органів іще не набрав. Тож варто очікувати і чимало помилок у роботі, принаймні до 2012-го. За новими ж правилами, дані до земельного кадастру та реєстру права власності потрібно внести упродовж 14 днів. Затягування відбудуться, і щоб якби прискорювати, яка звичайно у нас практика є, те, що щоб прискорити самі реєстраційні процедури, там можливо знову виникне якийсь ринок послуг, які будуть допомагати і сприяти тому, що все-таки щоб це пошвидшити чи якби зробити більш ефективним для того, кому це цікаво.